Декілька мільйонів гривень заплатили з міського бюджету Дніпра за металевий арт-об'єкт, який встановили на відремонтованій вулиці Яворницького, що веде до парку Шевченка. Як до нового шедевру мистецтва, а головне – до суми, в яку він обійшовся, ставляться дніпряни, дізнавався Михайло Назаров. Днями досить дивний, і це м'яко кажучи, арт-об'єкт з'явився на вулиці Яворницького. В мерії Дніпра цю скульптурну композицію чомусь називають «інсайт», але в містян дещо інші асоціації. У соцмережах багато користувачів порівнюють скульптуру з дулею. І це ще далеко не найгірша асоціація. Але саме вражаюче, це навіть не поганий смак міської влади, яка встановила цю груду металу на вході до старовинного парку. А та сума, яку вона заплатила з бюджету Дніпра. Містянам так звана скульптура разом з її монтажем обійшлася в 3 мільйона 670 тисяч гривень. Ми вирішили запитати у городян їх думку про інсталяцію з нержавеючої сталі. Можна було б дешевше зробити, в принципі, я думаю. Так, я не знаю. Можна було ці гроші потратити на інші там якісь, я не знаю, декорації, або ще там щось, да. Мені не нравиться. Я считаю, ну, що це обозначає, можна поняти? Мені не нравится. Лучше зелень какой-то для детей что-то бы сделали. Она такая, там оно, вот дети лазят, мне кажется, очень опасно. Знаете, можно было как-то и за 3,5 миллиона что-нибудь придумать, вложить больше творчества, понимаете, меньше как бы... Я понимаю, это современное искусство, да, но... Не катить воно ніяк. Варто додати, що металева конструкція за 3,5 мільйона гривень виглядає досить органічно, хіба що на тлі двох фонтанчиків, задля установки яких на вулиці Яворницького з бюджету витратили 37 мільйонів. Загалом на ремонт цієї вулиці з міського бюджету витратили 200 мільйонів гривень. І ця гойдалка за 211 тисяч – один з найдешевших об'єктів на вулиці Яворницького. Михайло Назаров, Андрій Лисенко, новини Д1.